Шановні колеги, є очевидні факти, які неможливо спростувати. Сьогодні інформаційні канали в Україні, країні, яка відбиває ворожу агресію Російської Федерації, належать куму Путіна Віктору Медведчуку. Абсолютно зрозуміло, що ці інформаційні канали Медведчук купує не заради власного задоволення і не за власні гроші. Купівля інформаційних каналів в Україні – це розроблена в Росії, в Кремлі, освячена спецоперація по захопленню інформаційного простору країни. Ця спеціальна операція здійснюється за кошти Росії. Медведчук є оператором і виконавцем цієї операції. Фактично інформаційний простір країни захоплює не Медведчук, а Путін. Чому це сталося? Тобто факти очевидні. Інформаційний простір країни, значна його частина, всі провідні канали захоплені Путіним. Тепер зрозуміти треба, чому це сталося і що треба робити. Чому це сталося? Перше, через Порошенка, через його позицію. Порошенко не просто потурав мовчки захопленню Путіним інформаційного простору України, Порошенко був активним учасником цього фактично злочинного процесу. Адже саме Порошенко з Медведчуком вів бізнес, саме завдяки Порошенку Медведчук представляв Україну в Мінську, саме при Порошенку, да й при Зеленському зараз, Медведчук літає напряму до Москви. Я, наприклад, учора зустрічався з прем'єр-міністром Ізраїля Нетаньяху. А де був Медведчук разом із усіма іншими? В Москві. В Росії, де знову хочуть затягнути Україну в газову зашморг Кремля. Тобто відповідь зрозуміла, чому вдалося Путіну. Тому що їм допоміг Порошенко. Що тепер робити? І чи треба робити взагалі? Абсолютно очевидно, що якщо держава, влада не почне зараз рішуче, радикально звільняти інформаційний простір країни від впливу Медведчука і його представників тут в Україні, таких як Путін, це означає, що в Україні немає влади, що Україна не здатна себе захистити як держава. Це те саме, якби під час Другої світової війни політуправлінням Червоної армії чи газету «Правда, Звізда» видавав Геббельс. От те саме зараз відбувається в Україні. Зеленський обіцяв рішучу реакцію на захоплення інформаційного простору Путіним. Де ця реакція? Крім якоїсь наради в РНБО, робочої наради, результатів якої ніхто не бачить. Є звернення Верховної Ради до Ради нацбезпеки і оборони з вимогою накласти санкції. Зеленський як голова Ради нацбезпеки і оборони, як президент України, як Верховний головнокомандувач має всі можливості захистити інформпростір України від спецоперацій Кремля. Якщо Зеленський цього не зробить, це означає, або він непрофесійний абсолютно разом з його командою, або вони так само в змові з Медведчуком і з Путіним. Тому українці повинні робити. Дякуємо, пане Олеже.